Це, я вважаю, історичне рішення. Законодавчо ми затвердили, що наш курс в зовнішній політиці лише до членства в НАТО. Не до відповідності їх критеріям, як було зазначено до того. Це чітко забезпечено в законі. Ми йдемо в НАТО. По-перше, це потужний сигнал нашим західним партнерам. І це вже, врешті-решт, думаю, пришвидшить процес надання оборонної зброї України. Ви знаєте, сьогодні були деяка інформація, засобах масової інформації, що і Канада буде приймати рішення. По-друге, це також потужний сигнал для наших західних партнерів стосовно не лише те, що санкції не можна знімати, а те, що їх треба і розширювати. І посилювати. І посилювати. І можу сказати, що це буде пропозиція Народного фронту наступному тижні, врешті-решт, розпочинати дискусію стосовно введення візового режиму з Росією, з країною-агресором. Тому що ми зараз захищаємо не лише Україну, ми захищаємо кордони Європейського Союзу і країни-члени НАТО, членів НАТО. Тому вважаю, що сьогоднішнє рішення, воно є історичне, і це завадить якимось залишкам колишніх регіоналів навіть сподіватися зробити те, що вони зробили у 2013 році, коли розвернули країну в сторону Росії. Це стане ще поштовхом для розвитку нашого військової промисловості. Тому що якщо ми йдемо до НАТО, якщо ми будемо вступати на НАТО, ми повинні відповідати їх технічним вимогам. Це додатковий поштовх для врешті-решт відстоювання того твердження, що ми повинні фінансувати наші війська на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Це те, що було запроваджене урядом Яценюка, продовжено урядом Гройсмана. Понад 130 мільярдів гривень в цьому році передбачено в бюджеті на нашу національну безпеку і оборону. Щоб навіть про це ніхто не дискутував у грудні цього року, коли будемо приймати проєкт і бюджет на наступний рік. Це практика натівська, ми повинні також і відповідати. Народному фронту, фракції Народний фронт, вдалося, я в позитивному сенсі говорю про це, повернути в порядок денний Верховної Ради історичні проекти, історичні рішення, які ми приймаємо разом всім залом. І це підтверджує вкотре, що коаліція є, що проєвропейська, проукраїнська, прозахідна більшість в цьому парламенті є. Ви ж бачите, за це голосували навіть фракції, які зараз є в опозиції.